Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу. Як завжди, о цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події четверга сьогодні у випуску. Дніпропетровщина у п'ятірці регіонів антилідерів за кількістю хворих на корону. У лікарнях більш ніж 1500 пацієнтів з ковід. Більшість у шпиталах у тяжкому стані і не вакциновані. З 1 жовтня за межами населених пунктів водії мають їздити з увімкненими фарами. За порушення штраф – понад 500 гривень. Вулкани, гори, водосховища, кургани. На Дніпропетровщині обрали найкращі туристичні маршрути. 15-річний чемпіон дніпрянин Дмитро Чубенко здобув золоту медаль на Всесвітніх учнівських іграх з греко-римської боротьби. Про це та інше більш детально. В Україні минулої доби майже 12 тисяч хворих з короною. Лікарі зауважують, ковід продовжує активно ширитися країною. Дніпропетровщина у п'ятірці антилідерів. В області наразі майже 9 тисяч інфікованих, серед них понад 900 дітей. У лікарнях більш ніж 1500 пацієнтів з ковід. Більшість ушпиталених у тяжкому стані, 92% не вакциновані. 16 людей на штучній вентиляції легень. Для інфікованих коронавірусом у медзакладах Дніпропетровщини обладнали 3260 ліжок. Нині вони заповнені більш ніж наполовину. Якщо брати динаміку захворюваності за останні два тижні, то в нас йде зростання на 74,9% за останній рівень захворюваності. Це рівень вдвічі вищий, ніж інтенсивність інфекційного процесу в Україні. Найбільш високі рівні захворювання реєструються у Вільногірській, Дніпрі, Марганці, Нікополі, Новомосковську, Павлограді, Першотравенську, Покрові, Терновці. При цьому Дніпропетровщина – лідер з імунізації від коронавірусу. На сьогодні щепились 23% мешканців, а це понад 1 130 000. Це найвищий показник в Україні. Вакцини в регіоні вдосталь. Щепитись можна у будь-якому пункті вакцинації, наголошують в обласному департаменті охорони здоров'я. Поки коронавірусна хвороба в Україні набирає обертів, у Таїланді вирішили скоротити термін обов'язкового карантину для іноземних туристів. Нові правила набудуть чинності в жовтні. Зокрема, вакциновані мандрівники мають провести на самоізоляції в Таїланді 7 днів замість 2 тижнів, невакциновані – 10 днів. Крім того, всі подорожуючі, незалежно від статусу вакцинації, повинні здати 2 ПЛР-тести – на перший та передостанній день карантину. Якщо обидва результати будуть негативними, можна подорожувати країною вільно. МОЗ України може схвалити щеплення дітей препаратом Pfizer. Це рекомендують у Національній групі експертів з питань імунопрофілактики. Там зазначають, спершу затвердять алгоритм, який дозволить імунізувати дітей. Перед вакцинацією пацієнти мають пройти огляд у лікаря та вакцинуватися від інших інфекційних хвороб. Пропозицію експертів розглянуть на найближчому засіданні штабу МОЗ. Нагадаємо, зараз від ковід вакцинують лише тих дітей, які мають супутні захворювання або яким потрібно виїхати за кордон для навчання або воз'єднання родини. Що зараз вже є дані по вакцині Pfizer, і виробник подав вже в Сполучених Штатах Америки FDA запит на внесення змін в інструкцію, щоб дозволити вакцину до використання не як зараз затверджено з 12 років, а з 5 років. І скоріше за все, наступна вікова група це будуть діти від 5 років. Тим часом сертифікати про вакцинацію перевірятиме поліція. Для планшетів поліціянтів Мінцифри разом з Нацполіцією вже розробили програмне забезпечення, заявили у МВС України. Перевіряти ковід-сертифікати будуть у мобільному додатку «Дія» або сканувати паперовий його варіант. З початку року в Україні за підробку ПЛР-тестів поліція відкрила вже 350 кримінальних проваджень. Крім того, уряд пропонує посилити відповідальність за фальсифікацію ковід-документів. Штраф у кілька десятків тисяч гривень та навіть обмеження волі будуть передбачені для тих, хто свідомо вносить неправдиву інформацію про щеплення та використовує фальшиві сертифікати. А лікарів на кілька років можуть позбавити права займати посаду.
Зниклих дітей в Україні правоохоронці відтепер шукатимуть і через соцмережі. Фейсбук і Нацполіція співпрацюватимуть за програмою Amber Alert. Про дитину, яка пішла з дому і не повернулася, повідомлятимуть людям у тому районі, де вона зникла. У світі такий підхід до пошуку практикують вже 33 країни. Подробиці у нашого Олександра Тущенка. Історія системи оповіщення Amber Alert почалась ще 25 років тому в Америці, в штаті Техас. Зникла 9-річна Amber, її шукали 4 дні, знайшли в річці мертвою. Вбиті горем батьки ініціювали загальнонаціональну систему пошуку. Відтоді в Америці, коли зникає дитина, всі радіо та телеканали дають оголошення, оповіщення отримують і користувачі Facebook. Інформація про зниклу дитину надходить до поліції. Правоохоронці повідомляють про це в Facebook. Потім система розсилає повідомлення до користувачів, які мешкають у тому районі, де загубилась дитина. У будь-який час доби, бо головне тут оперативність. Перші 24 години після зникнення – найважливіші. Amber Alert was inspired by people who already used Facebook for this purpose. Програма Amber Alert Facebook була створена завдяки користувачам, що вже використовували Facebook з цією метою. Після зникнення дитини люди заходять на Facebook та діляться інформацією, сподіваючись, що це допоможе родині повернути дитину. Спільнота Facebook надає потрібну інформацію потрібним людям в потрібний час. Коли 27 жовтня 2019 року викрили 14-річну Ізабель у штаті Вірджинія, повідомлення отримали всі користувачі Facebook, які живуть у цій місцевості. Трьома днями пізніше Ізабель знайшли живою. Поліція затримала її викрадача, 33-річного чоловіка. Весь цей час він тримав дівчинку в лісі. Як демонструє світовий досвід, вчасне повідомлення про зникнення допомагає місцевій громаді активно долучитися до пошуку. Тільки в США з початку цього року більше 1000 дітей були врятовані завдяки Amber Alert. Працюємо над впровадженням такого інструменту разом із Facebook, ювенальною поліцією та кіберполіцією України. Дещо схоже до Amber Alert в Україні вже є сторінки в соцмережах волонтерських організацій. Поступає дзвінок. То первое, что мы делаем, быстро собираем информацию, ориентировку, где пропал, при каких обстоятельствах, когда у нас полностью готова информация, собрана максимально побольше всего, то мы ее размещаем в своей группе в Фейсбуке, вот у нас тут 5000 подписчиков. Потім ці підписники поширюють дописи на своїх сторінках, тож за кілька годин про дитину, яка зникла, дізнаються вже 20-30 тисяч людей. Щороку таким чином лише дніпровські волонтери знаходять 60 дітей. Олена каже, використання Amber Alert в Україні буде корисним, але якщо систему модифікувати. Должен бути такий доступ, коли чоловік сам лично це приложення закачував собі в свій телефон, а не насильно по місту жительства це розпространялася інформація, тому що це буде дійсно викликати роздраження. І справді, на офіційній сторінці Amber Alert у Facebook з'являються коментарі, в яких люди прохають, аби їм дали відпочити від повідомлень. Я б справді хотіла, аби ці сповіщення були запрограмовані таким чином, щоб вони не лунали серед ночі, коли я сплю. Я зараз відключила ці повідомлення, тому що вони будять, коли я маю йти на роботу рано. Чи буде така реакція в українських користувачів, покаже практика. Зараз обласні управління працюють по-старому, з Києва вказівки щодо порядку роботи з Amber Alert ще не надходили. Як тільки до поліції надходить інформація щодо зниклої дитини, одразу піднімається майже весь особовий склад. Виїжджає на місце, це, якщо велике місце, це патрульна поліція і слідчо-оперативна група. Збирається вся інформація про дитину, коло осіб, з ким спілкується, де навчається, і починається відпрацювання. Але ще один засіб пошуку дітей не завадить, каже Наталія Лазаренко. Лише цього року на Дніпропетровщині зникли 2000 дітей. Переважно дітлахи самі полишають домівку, і лише 1-2 випадки – це кіднепінг. Олександр Тущенко, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Увімкніть фари. З 1 жовтня водії мають їздити з увімкненими денними ходовими вогнями. Правила стосуються керування поза населеними пунктами. Патрульні пояснюють, з увімкненим світлом автівку видно краще. Це підвищує безпеку водіння. За порушення штраф – понад 500 гривень. Ця вимога ПДР обов'язкова у будь-який час доби до 1 травня. Згідно правил дорожнього руху, пункт 9.8, на всіх механічних транспортних засобах з 1 жовтня по 1 травня повинні бути вімкнені денні ходові вогні, у разі їх відсутності ближнє світло фар. Це все стосується позанаселених пунктів і саме пересування на ділянках, які знаходяться позанаселеними пунктами. У разі порушення цих правил
адміністративне стягнення, частина 2 статті 122 Кодексу України про адміністративні правопорушення, штраф 510 гривень. Елітна, з крапельним поливом і дбайливо прихована від чужих очей. У Верхньодніпровську правоохоронці натрапили на плантацію конопель – півсотні кущів на 1 700 000 гривень. 18-річний агроном вирощував рослини у теплиці. При обшуку будинку, де мешкав юнак, знайшли 2 кілограми вже сухого канабісу і травматичний пістолет. Зразки коноплі відправили на експертизу. Наркопідприємцю загрожують 2 кримінальні провадження – за вирощування зілля та зберігання зброї. Уже 11 жінок знайшли прихисток від кривдників у кризовій кімнаті. Її відкрили у Дніпрі влітку за проєктом громадської організації «Пані Патронеса». Кризова кімната не лише для жінок, зазначають в організації. Для постраждалих від домашнього насилля облаштовані помешкання з мінімальними умовами для життя. Жінкам з маленькими дітьми надають гігієнічні набори. Окрім прихистка, підопічні отримують психологічну та юридичну допомогу. Проживати у кризовій кімнаті потерпілі можуть до 10 днів. Незабаром у Дніпрі запрацює ще одне помешкання для постраждалих. Його облаштують міським коштом. Це звичайне помешкання, але адреса його засекречена. Її знають тільки ті суб'єкти, які безпосередньо сюди направляють постраждалих. Тут є мінімальні умови для безпечного проживання. Звісно, у нас досить багато тут буває жінок з маленькими дітьми, тому це місце орієнтоване на потреби жінок і на потреби дітей. Наразі Дніпровською міською радою також прийнято рішення про створення денного центру соціально-психологічної допомоги особам, постраждалим від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, при якому буде також відкрито кризову кімнату. Аналогічно, але наразі вона не функціонує, тому що проводяться ремонтні роботи. Головне не премія, а визнання. У Дніпрі нагородили 20 кращих вчителів регіону. Брали до уваги досвід освітян, методичні розробки та здобутки учнів у конкурсах та олімпіадах. Кожен викладач отримав премію. Святкову церемонію організували в облдержадміністрації з нагоди Дня вчителя. Для Ольги Олександрівни вчителювання – справа життя. Вона мріяла вчити дітей ще з дитинства. В освітянстві жінка майже півстоліття. Каже, жодного разу не пожалкувала про вибір. Одним із пріоритетів для мене є розбудити в дитини зерно таланту, навчити їх писати твори, навчити їх писати поезію. Та більш за все у нелегкій цій праці, яку я сродною своєю називаю, таланту очі розкривати. Люблю дитячі. І успіхи їх серце звеселяють. А Інна Олександрівна в педагогіці 32 роки. Змалку любила природу. Планувала стати орнітологом. Проте знайшла справу ближче до серця. Була керівником гуртка, багато років працювала з дітками, тоді методистом. І вже понад 20 років працюю заступником. Я думаю, що це посада і справа мого життя. Працюючи з дітьми, не можна не поповнюватися. Це таке джерело енергії. Діти – це просто наші діти, це прекрасне джерело енергії. Нагороджувати кращих вчителів Дніпропетровщини – традиція. Премія, кажуть в облдержадміністрації, щоб надихати освітян на нові звершення. Ми продовжуємо традицію вшанування найкращих педагогів Дніпропетровщини, які були висунуті власними колективами, школами, садочками, навчально-реабілітаційними центрами, позашкільними навчальними закладами, професійно-технічними на отримання цієї премії. Лауреатами стали лише 20 найкращих педагогів. Вони отримали премію з обласного бюджету, яка має бути не тільки матеріальним, а й моральним стимулом для подальшої їх успішної педагогічної праці. У 2021 році педколективи Дніпропетровщини висунули на премію понад 150 освітян. Найкращі отримали по 12 тисяч гривень. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Озеленення, пішохідні доріжки та зони відпочинку. У Дніпрі продовжують реконструювати сквери. Наразі підрядники працюють на площі Успенській та у сквері Євгена Клочка. Коли дніпряни зможуть прогулятися новими скверами, знає Марія Требушенко.
з фонтанами, дитячими майданчиками та скейт-парком. Такою буде Успенська площа. У новому сквері кожен знайде собі куточок до душі, впевнений головний архітектор Дніпра Дмитро Волєк. Нова локація стане ще одним туристичним осередком як для гостей міста, так і дніпрян. Хотіли створити полифункциональную рекреационную территорию. Понятно, что на самом деле участок достаточно небольшой, но который работает с одной стороны как пешеходные транзиты, с другой стороны как сквер для местных жителей и учащихся сотого лицея. Мы формируем вот такую контактную среду городскую для того, чтобы сделать город более комфортным, более гуманистичным, более, так сказать, человекоорієнтованим. У сквері вже замінили старі комунікації. Нині облицьовують гранітом центральну клумбу, бетонують тераси та велодоріжки. Висадять 150 дерев. Реконструкцію планують закінчити до кінця року. Еще несколько, 3-4 года назад у нас в городе совершенно отсутствовали локации для того, чтобы люди могли просто куда-то пойти отдохнуть или просто погулять. У нас был кусок набережной, и больше у нас не было ничего. Сейчас у нас по всему городу, на левом, на правом берегу, в удаленных местах, в центре, у нас появляются и будут появляться новые локации подобного типа. Кипить роботою у сквері Євгена Клочка, що на перехресті вулиць Калинової і Образцова. Це був найзвичайніший пострадянський скверик, занедбаний, заросший, зі старими майданчиками, розваленими, ржавими і досить небезпечними. Півтора роки тому ми взяли його на баланс одного з наших комунальних підприємств і, власне кажучи, почали реалізовувати бажання разом з містянами, з ініціативними групами. За проєктом тут будуть дитячий майданчик, тренажери, зона відпочинку. Загальна площа скверу – майже 4 тисячі квадратних метрів. Тут буде велике кількість лавочок, пішохідної зони в об'ємі 2600 квадратних метрів. Дерев'я постарались зберегти всі, які були тут. Будуть додатися ще ряд нових деревьев. Буде освітлення дерев'яв, полив, як газона, так і дерев'я непосередньо. Дніпрянка Людмила мешкає на Калинові понад 10 років. Каже, старий сквер давно потребував оновлення. Тут стояв пам'ятник Клочку і ось ці скамеєчки, що там вокруг, і все. Більше нічого не було. А зробити таке, щоб діти тут грали, і все було добре, і відпочити можна було. З нетерпінням чекає на оновлений сквер Олександра Фролова, мати дворічного Адамчика. Через занедбаний стан гуляти тут із дитиною було небезпечно, розповідає жінка. Дитина гуляв по пам'ятнику, був камінь, на ньому було, звісно, опасно. А зараз, якщо зроблять для діток, буде взагалі дуже добре. Прогулятися оновленим сквером Євгена Клочка дніпряни зможуть вже наприкінці листопада. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». А у Кривому Розі капітально відремонтують школу номер 89. Таке оновлення вперше за два десятиліття. У закладі утеплять фасад, замінять покрівлю і вікна, а сірі та буденні кабінети перетворять на яскраві й сучасні. Викладачі кажуть, намагалися підтримувати порядок власними силами, але капітального ремонту не вистачало. Приведуть до ладу і територію навколо школи, а ще облаштують футбольне поле, майданчик для гри в баскетбол та волейбол, зону для стрибків удовж жену та занять воркаутом. Ця школа буде сучасним дизайном, сучасна, яскрава, комфортна. І після оновлення вона зможе прийняти до 450 дітей. На першому поверсі передбачається влаштування ресурсної кімнати, сучасної медіатеки. Передбачено доступ для маломобільних груп населення. Краща європейська модель в категорії «Леді». Цьогоріч дніпрянка Анжеліка Сушньова змагалась за корону в категорії 45+, масштабного конкурсу «The Best Model of Europe». Свято краси пройшло в Іспанії, в місті Лорет-де-Мар, поблизу Барселони. Жінка посіла перше місце понад 200 претенденток із 26 країн світу. Більш ніж тиждень цікавої програми, конкурси та дефіле. Та за привабливою картинкою, каже переможниця, виснажлива робота над собою. Яка ціна перемоги, Анжеліка розповіла у прес-центрі відкритого.
вместо того, чтобы завидовать, вы смотрите, как надо делать, и свою вот эту разрушительную энергетику направляйте в нужное русло. Да, вам тоже хочется корону, да. Так вы прилагайте к этому усилия и делайте что-то для этого, а не завидуйте, сидите. Воспитывайте себя. Я сижу на диете, я хожу в спортзал, я занимаюсь на пилоне, акробатикой, танцами. Это жесткий вид спорта, я понимаю, но он мне дает уверенности в себе, такое мужество, бесстрашие. Вулкани, гори, лікувальні курорти, водосховища, кургани. Йдеться не про Європу, а про Дніпропетровщину. Уже третій рік поспіль обласний конкурс «Дніпропетровщина туристична» обирає кращий туристичний маршрут серед територіальних громад. Цьогоріч з 28 заявок обрали 10 кращих. За переможця голосували на обласному туристичному сайті. Хто став найтуристичнішим, знає наша Лада Донець. Від стежок мальовничими селами до індустріальних маршрутів. За звання кращих турів боролися 28 територіальних громад Дніпропетровщини. Царичанська готувалась цілий рік. Маршрут складали усією громадою. Він стартує, розказують, з тамтешнього музею. Далі маршрут веде так, що по самих-самих-самих ізюмінках, цікавих місцях. Тобто, якби приїхали, то ми б показали. Нам є що показати. Таке, що, ну, скажімо, не у всіх є. У нас є пам'ятка національного значення, на яку приїжджають і дуже багато хто селфі робить, все, що тільки можна. У нас гора Калитва є. Найкращий у регіоні маршрут визначали голосуванням на обласному туристичному сайті протягом липня. За дух Махновської вольниці Межівської громади віддали понад 4 тисячі голосів. Таким чином в анархічного вікенду перше місце. Іванівка туристична завжди рада своїм гостям. І я, господиня веселої козиної ферми, чекаю зустрічі з вами. Я напою вас цілющим молочком козиним, в якому багато вітамінів. Ви подуєте кози, зробите селфі з козами і козенятами. Чекаю зустрічі з вами. Це і катання на велосипедах, і відвідування садиб іванівських жителів, а також інші родзинки. Ви побуваєте на справжньому махновському весіллі, то ми вас запрошуємо. Перш ніж взятися за розробку локальних маршрутів, учасникам надали певний алгоритм. За ним і визначали переможця. Усі громади підійшли відповідально. Були такі маршрути, які викликали дійсно таке бажання відвідати, подивитися цей маршрут наочно. Обласний конкурс на кращий туристичний маршрут проводиться утретє. Щороку претендентів стає все більше, адже місцевий туризм розвивається. Основне завдання нашого конкурсу – це щоб галузь туристична являлася одним із джерел наповнюваності місцевих бюджетів. Усіх учасників нагородили дипломами, а переможців – грошовими сертифікатами на 18, 12 та 10 тисяч гривень. Лада Донець, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Квест на ретромобілях пройде у Дніпрі цими вихідними – 2-3 жовтня. Крім традиційного показу машин, учасники перевірять свої знання з історії Дніпра та шукатимуть містом міні-скульптури. Серед них – копія Амурського мосту, печиво Дніпро та ще 7, які встановили за проєктом «Відчуй Дніпро». Підказки учасники отримають на початку пробігу. Хто знайде скульптуру, має зробити з нею селфі та надіслати фотодоказ організаторам. У квесті візьмуть участь лише зо 30 автівок, аби не ускладнювати рух вулицями міста. Мы собираемся все 3 октября с 11.00, перекресток Правды, Богдана Хмельницкого. Там находится такой большой круг, большая клумба. Он слегка заброшен. Раньше в этом месте стояла скульптура журавлей. И первый вопрос, журавлей сейчас нет. Но участник должен в этом месте найти, опросить местных жителей, спросить, а сколько же журавлей было в этом фонтане. Культура, Україна, театр – ця абревіатура в основі назви театрального фесту, який стартував у Дніпрі. Це перший фестиваль сучасної української драматургії, де покажуть вистави театрів з різних куточків України. Головна тема фесту – незалежність та національна ідентифікація. Триватиме він 5 днів. На святі Мельпомени побувала й наша Вікторія Вахрушина. Притаєне світло, завіса і глядачі у світі театру. Дрібно, дрібно,
Відкрила фест п'єса «Саша винесе сміття» Дніпровського академічного театру драми і комедії. Це одна із спроб художнього переосмислення історичних подій в Україні, що почалися на Майдані під час Революції Гідності. Тут переходить від побутових подробиць до метафізики людських почуттів. Ідея дуже проста, що будь-яка війна, ну ви розумієте, війна – це війна, вона не може бути на користь. І про гідність людини, про її гордість, про те, що людина повинна мати якісь ідеали самоідентифікації, знати, хто вона, звідки і для чого живе. Об'єднав фестиваль трупи з різних куточків України. Протягом 5 днів свої спектаклі презентують театри із Северодонецька, Івано-Франківська, Одеси та Києва. Зокрема, актори Луганського музично-драматичного театру вийдуть на сцену драміком з виставою «Фантазію». І все-таки я тебе зраджу. Вона про життя Лесі Українки. Не зовсім звичну Лесю Українку, не таку, якою її звикли сприймати українці, не такою, якою її звикли там показувати і демонструвати в школах, або там в інститутах, або там в інших навчальних закладах. Тобто ми знімаємо з неї такий образ пам'ятника і демонструємо просто її життя як жінки, яка любила, кохала, страждала. Закриють театральний фестиваль драмою «Нація» від Івано-Франківського національного драматичного театру. Вистава уже відзначила 10-ліття з моменту прем'єри, однак і досі має шалений успіх у глядача. Ці вистави за Марією Матіос, вони про українську націю, про велич нашого духу, про висоти нашого духу, про наші історичні здобутки і про те, що, незважаючи на всі проблеми чи своїми, чи чужими, залишаємося однією нацією. П'єси транслюються онлайн, а значить їх можуть переглянути всі бажаючі. Переглядатимуть вистави і учасники фесту, оцінюватимуть та набиратимуться досвіду. Перше, це, звичайно, популяризація і просування українського сучасного театру. Це можливість спілкування театральній спільноті, а також підвищення рівня українського суспільства і глядача українського. Дніпропетровська обласна рада підтримує культурні події, і я особисто вважаю, і весь депутатський корпус підтримує таку думку, що культурна політика – це взагалі один з фундаментів національної ідентичності. Заповненість залів за карантинними вимогами – лише 50%. Квитки майже розкуплені. Театрали з нетерпінням чекають, коли побачать всі постановки. Я дуже рада, що Дніпро у нас театральне місто, і такий театральний фестиваль, який продукує і молоду драматургію, і класичну драматургію, і театри, які зараз такою як флагмани розвитку національної культури і театрального мистецтва. Очікую від фестивалю якогось нового досвіду, нового спілкування. До 3 жовтня на театральному фестивалі презентують 5 вистав. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». 15-річний чемпіон. Золоту медаль здобув дніпрянин Дмитро Чубенко на всесвітніх учнівських спортіграх з греко-римської боротьби. На турнірі в Белграді спортсмен здолав суперників із Бразилії, Киргизії, Хорватії та Сербії. Перемога Дмитра дозволила збірній України посісти перше місце в загальнокомандному заліку. Як виховують володарів золотих медалей, бачив наш В'ячеслав Куліш. Зала для борців фахового коледжу спорту розміром всього 5 на 20 метрів. Тут тренуються спортсмени з греко-римської боротьби. Біг, розминка, спеціальні вправи – усе до 7-го поту. У таких умовах загартовують майбутніх чемпіонів. За командою тренера борці діляться на пари та вдосконалюють технічні елементи. Так ефектно виконує кидок юний Дмитро Чубенко. 15-річний спортсмен у піднесеному настрої. Щойно хлопець переміг на всесвітніх учнівських спортивних іграх у Сербії. Там не було йому рівних у ваговій категорії до 48 кілограмів. Запам'яталось те, що була красива боротьба, там було багато видів спорту різних, було багато цікавих схваток, ну, в общем, було приємно дивитися. Я побіг за рахунок того, що я тренувався, мене тренували, ну, тренер хороший, спортивний партнер теж.
2021 рік видався успішним для Дмитра. Цього сезону юнак ще виграв чемпіонат України серед кадетів та виконав норматив майстра спорту України. І це тільки початок спортивного шляху. Проте спортсмен згадує, як усе розпочиналося 7 років тому. Зжилися обстоятельства, там, родственників, там, знайомі. І якось так вийшло, що пішли на боротьбу. Увіділи, понравилось. І пішли тренуватися. Вже 7 років спортсмена тренує наставник з греко-римської боротьби Євген Пилипенко. Чоловік зізнається, він для хлопця наче другий батько. Дуже такий цілеустремлений парень, дуже грамотний, якби, ну, знає, що йому треба, що він хоче, тобто йде свої цілі. Однак спочивати на лаврах ніколи юний борець і тренер готується підкоряти нові спортивні вершини, а вони вже незабаром. Ну, треба все, треба і фізподготовочка, треба, щоб додавати, і функціонально треба, і технічно. Там ще, ну, нам ще рости і рости. Якби. Це ще тільки начало пути. Тому, то, що він там мастер спорту 15 років, це добре, ну, якби, ви розумієте, що там десь ще розслабився, а ну, тебе обогнали, перегнали, все, і ти програв. Тому треба не останавливатися, йти далі вперед. Черговим випробуванням для Дмитра Чубенка стане чемпіонат України серед кадетів до 17 років. Він за 3 тижні в Тячеві Закарпатської області. В'ячеслав Куліш, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Це була остання інформація на цю годину. І сьогодні, 30 вересня, свято віри, надії та любові. Будьте завжди сповнені віри, нехай надія крокує з вами пліч-опліч, а серце палає любов'ю. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим та нехай всі новини будуть добрими.